Автором виставки є київський фотохудожник Олександр Тимошенко. Майстер розповідає, що з перших днів Революції Гідності влився у вир майданівських подій. Просто професійно робив цю роботу, зйомку. Там було життя вирувало. Це було або побратимство, або протистояння, або ще щось. Я звертав увагу на різні прояви людяності, чуйності. Для того, щоб фіксувати найгарячіші моменти Революції Гідності, майстер намагався завжди бути на передовій. Там, де лунали постріли та вибухи. В одному з таких місць, на вулиці Інститутській, пан Тимошенко отримав контузію від розриву світлошумової гранати. Під час свого перебування на Майдані художник зробив більше 2000 світлин. З 2000 тут відібрано тільки 50, а моя основна експозиція нараховує 162 роботи. Їх відбирали професійні репортери найкращі в Україні, тому що я звернувся за допомогою. Я не міг сам зробити відбір. У мене емоція за кожним знімком була. За задумом автора, назва виставки «Знайди себе, знайди свого» передбачає, що хтось з відвідувачів може на світлинах побачити побратимів, які були на Майдані минулої зими. Так мельничанин Олександр Климчук, дивлячись на одне з фото, впізнав членів 31-ї сотні оборони Майдану, у лавах якої виборював світле майбутнє і сам. Це згадка про ті історичні події, які відбувалися рік назад. Це пам'ять про тих хлопців, які поклали своє життя, які були готові на все. На відкритті виставки було дуже багато молоді. Я розумію, що Україну люблять всі, але держава у нас тільки зараз створюється, нова держава. І я думаю, що пройде певний час, і завдяки молоді, і всім ми будемо гордитись нашою державою. Відвідати виставку «Знайди себе, знайди свого» можна до 3 березня. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.